Відео на ДНС-сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 19. Запишіть цифрами число. І дано 6 різних чисел. Я вам раджу скористатися деякою табличкою, ось такою. Користуватися нею ми будемо на чернеці, щоб записати дані числа, а потім уже в чистовичок у ваш зошит запишемо по черзі кожне з чисел. І так, дана таблиця, ви бачите, у нас є класи, є розряди, і ми не одне число не загубимо. Я так сподіваюся. І так, давайте почнемо з першого числа. І так, перше число 523. Ми бачимо, що це клас одиниці, так? Ось і записуємо, у нас є сотні, є десятки, є одиниці. І так, 523. Зовсім просте. Нічого страшного немає, так, таке число. Подивимось на друге число. 2000, вже тисячі у нас з'являються, 471. І так, ідемо в клас тисячі, 2000, це розряд одиниці, ставимо 2, 481. Записуємо 481. Друге число також є. Третє. 43068. Ідемо в клас тисячі, десятки й одиниці. 43 тепер у нас тут. 43. Тисячі, 68. Сотень у нас в класі одиниця немає. Ставимо 0. 68. Так, далі четверте. 120020. І так, клас тисячі, розряд починаємо з сотень, тому що 120 у нас тисяч. І далі 20. Сотень немає, є десятки, і одиниць також немає. Ось таке красиве вже число у нас виходить. Так, п'яте число 14 025 000. Ідемо в клас мільйони 14. Це десятки у нас вже є, так? Пишемо 14 у класі мільйони. Про тисячі, що нам сказано? 2000, тобто сотень немає, десятків немає. Є лише одиниці в класі тисячі, дві їх. Так, 14 025 000, 25. Знову сотень немає, як і у попередніх випадках, і 25. Це було п'яте число і шосте, останнє число, 172 072 000. І так, клас мільйони, ідемо сотні, 172 мільйони, 172 мільйони, 72 000. Сотень немає, далі 72 000, і одиниць немає, так? Скрізь ставимо нулі. І так, ось ми на чернеці розписали наші числа. Далі я вам розпишусь тут окремо, як повинна виглядати у зошиті або у вашому чистовичку дана відповідь. Просто ставимо номер завдання і пишемо. Тобто перше число це у нас 523, ми його записуємо. Друге число 2481, ми його записали числами, і так далі усі 6 чисел. Ось таким чином записали. Якщо ви могли виконати це завдання без оцієї додаткової таблиці, це дуже прекрасно, і ви тоді можете лише звірити вашу відповідь з моїми відповідями на екрані. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!